Традиційно на травневі свята Закарпаття відвідують сотні туристів. Одне із найпопулярніших місць у цей період – долина нарцисів. Хоча цьогоріч, плануючи сюди візит, слід звернути увагу на те, що розквітне вона дещо пізніше. Холодна погода, яка останніми днями панувала у регіоні, вплинула і на нарциси. Ні, вони не замерзли, проте для їхнього масового розквіту необхідне тепло і сонце, яких останніми днями на Закарпатті, на жаль, не спостерігалося. Бутонізація сама йде нарциса, а от квітка, коли розпускається, треба тепло для того, сонечко і тепло. І от 29 квітня, 30 квітня, 1 травня, я думаю, що вже будуть перші квіти у нас. Так що я думаю, що так бажаючи, які хочуть приїхати до нас, подивитися на долину нарцисів, можуть приїжджати. Пік цвітіння, зі слів начальника ПНДВ «Долина нарцисів», припаде на другу половину травня. Відповідно, тоді і очікується найбільша кількість туристів. Пасочка прийшла у нас скоріше, ніж цвітіння, і багато дзвонять, телефонують нам із других областей. Думаю, 1015, думаю, буде, може, навіть більше. До слова, до прийому мандрівників готуються заздалегідь. Вже зведені чисельні оглядові майданчики для спостереження за квітами. Окрім того, додають долині привабливості і велетенські корзини з нарцисами, які в період цвітіння, обіцяють працівники біосферного заповідника, виглядатимуть ще краще. Уже почали спорудження ось таких огорож для захисту рослин від зривання та толочення. Зведення таких огорож – необхідність, адже щороку цінні квіти туристи масово зривають. Чи вдасться цьому запобігти або принаймні зменшити масштаби цьогоріч – питання.